Нам необхідно заглядати так наперед, тому що вересень буде дуже швидко, ми ж це розуміємо. Літо, знаєте, пролетить, і я вже не знаю, не встигнемо її оглянутися. А я дуже сподіваюся, що все ж таки для людей ціна на газ не буде підвищуватися. І тут нам необхідно опрацювати ще одне питання, тому що сьогодні ми маємо проблеми з ОСББ. На превеликий жаль, вони саме отримують сьогодні газопостачання по цінам як юридичні особи, а не як фізичні особи. І нам необхідно все ж таки прийняти законопроект, який вирішить цю проблему. Тому що люди в ОСББ, по-перше, вони і так взяли на себе, знаєте, всю головну біль турбуватися про свої будівлі. А тут ще зараз, якщо газ буде по тим космічним цінам, то вони не витримають. Тому я сподіваюся, що мої колеги підтримують ініціативу мою, пана Кучеренка, з приводу того, щоб перевести всі ОСББ зараз на ті тарифи, які мають фізичні особи.